Телеканал «Репортер» продовжує розповідати історії ініціативних одеситів, які об'єднуються заради наближення перемоги. Так, від початку повномасштабного вторгнення у місті працює волонтерський хаб «Одес-сітки». Організатор Центру пошиття маскувальних сіток каже, що за понад 3 місяці до неї долучилося багато одеситів. Спільними зусиллями вдалося передати нашим захисникам вже близько 130 сіток. Я вмію робити це з 14-го року, тому я знала весь процес, зібралися дівчата, однодумці, почали плести. Ми плетемо кожен день, без вихідних. Багато людей до нас приєднуться кожен день, особливо зараз, коли з Херсона, з Миколаєва приїжджають люди, гості нашого міста. Ми не любимо слово переселенці, гості нашого міста, і вони працюють разом з нами на перемогу. У нас вже більше 125 сіток, здається, 127 сіток. І дуже приємно, коли хлопці накривають те, що, про що не можна казати, і кажуть, що клас, дякуємо, ви молодці, дівчатка, цілуємо ваші ручки, бо це дуже потрібно. Волонтери зазначають, що більшість людей приходять родинами, тому атмосфера робочого процесу цілком сімейна. Всі розуміють один одного, а головне – мають спільну мету – створити якомога більше плащів-невидимок для наших захисників. Особисто я майже з перших днів, це 2 березня, коли відправив дружину з дочкою за кордон, і в мене були вже розв'язані руки. Я спочатку пішов в отраду, грузив там пісок, а потім почув, що потрібно на сітки, і прийшов ще в 81-ту школу. Тоді ми там працювали. Ну і взявся різати стрічки. У мене це почало виходити. В перші дні ні. Тут ще з сітками ми розбирались. Але ж ми працювали ще, вчилися я особисто своїм чоловіком. Слід було встановлювати зруйновані всі сітки, і там слід було по-іншому працювати. Ми прийшли перший раз після цієї праці тут. Ми з чоловіком вдома взагалі не могли розмовляти. Він був незадоволений, як в нас не виходить, що от із-за нас затримується якась робота. Але якщо ми день сюди не приходимо, ми вдома хворі, ми просто хворі, а не можемо прийти не тому, що ми не можемо, не хочемо, а тому, що ми просто не маємо фізичних інколи сил. На сьогодні існує нагальна потреба у матеріалі для маскувальних сіток. Волонтери просять за можливості приносити з собою тканину переважно темно-зеленого кольору. Адже яскраві кольори лише демаскують позиції наших військових. На сьогодні людей вистачає, однак додаткові руки не будуть зайвими. Робота знайдеться для кожного. Перш за все, вас навчать правильно розрізати тканину, а також покажуть, як створювати маскувальне обладнання. Ми у людей, которые там занимаются швейкой, получаем вот такие вот кусочки, такие вот ленточки, треугольнички. И вот смотрите, что я делаю. Я ее разрезаю. Это вы понимаете, да, что в каждой сетке их тысячи этих кусочков. Делаю завязочку и потом делаю вот такую манипуляцию. И в результате я получаю вот такую ленточку. Вот тысячи таких ленточек из вот таких вот кусочков. Поэтому мы просим всех буквально, если кто-то может помочь тканями, особенно тканью плащевой, нужных цветов, welcome. На досягнутому ініціативні одесити не планують зупинятися, адже щодня отримують нові замовлення від наших захисників. Працюють щоденно, аби виконати якомога більше запитів. Одесити жартують, що відпочивати будуть вже після перемоги. Василь Базавлук, Костянтин Нещерет, телеканал «Репортер».